Головне завдання фахівців туристичного супроводу – представити Закарпаття таким чином, щоб туристи захотіли сюди повернутися. Однак, якщо екскурсовод не дуже орієнтується в регіоні чи об'єкті, привабити туристів йому не вдасться. Саме для ознайомлення представників туристичної сфери з Виноградівщиною був організований семінар. Основна мета таких заходів – це представлення туристичного потенціалу з кожного району, кожного міста. Що ми можемо запропонувати туристам? Тому спочатку ознайомлюємо екскурсоводів, аби вони мали можливість, інформацію, знали, куди вести, з ким зв'язуватися, що є. Бо, на жаль, не мають доступу до всієї інформації. Організатори семінару – громадська організація Асоціація фахівців туристичного супроводу Закарпаття. Голова організації стверджує, що давно планували відвідати саме цей регіон в силу його специфіки, цікавості та унікальності. Тут ви маєте пересічення українських, угорських, румунських традицій, історію витисану в камні, королівський замок, замок Канків у самому Виноградові, також будівлю в історичному центрі і неповторна атмосфера цього невеликого містечка. В ході семінару екскурсоводи відвідали буйволину ферму, історичний музей, Вознесенський костел, монастир францисканців, господарство, на якому вирощують тропічні фрукти, та долучилися до відзначення дня народження Боржавської вузькоколійки, де мали змогу також збагатити свої знання про цю унікальну туристичну атракцію. В принципі, останні 10 років ми стараємося проводити такі невеличкі акції, які, ну, можливо, не є такими масовими, але все-таки проходять у середовищі людей, які є причетні до розвитку туризму, ну, скажімо, до залізниці, до її збереження. Я вважаю, що гіди, які сьогодні, наприклад, були на семінарі, це люди, в першу чергу, які долучаються практично до збереження історії і популяризації. Не менш цікавим для екскурсоводів став Вознесенський костел та монастир францисканців. Про життя і побут монахів, історію появи ордену та будівництва собору у місті Виноградів фахівцям туристичного супроводу розповів отець Маріо, монах ордену Франциска Асійського. Появилися ще за часи 15 століття на Канків. Відбудували, можна казати, церкву. І в 1505 році заснували тут храм. І потім, ну, він будувався досить довго. І на 1550-40 роки він вже стояв у храмі, монастирі. І досить багато тут францисканців було. Фахівці туристичного супроводу зізнаються, що почерпнули для себе багато нової інформації, і подібні семінари їм до вподоби. Багато місць у нас в Закарпатті є маловідомими, і ми мало про них знаємо, але вони є дуже цікавими з точки зору туризму, і хотілося б більше знати, щоб бути більш компетентними. У нас є в Україні регіони, які добре відомі для туристів, такі як Ужгород, Мукачево, це Міжгірщина, наприклад, Берегівщина, а є досить такі райони, які до недавнього часу вони були такими, якби, ну, маловідомими, і тільки зараз починають набувати такого розвитку туристичного. Відвідали такі місця цікаві, як Римо-католицький монастир францисканців, можна казати, побували всередині, в серці цього монастиря. Пам'ятка архітектури 17-18 століття, яка до цього часу залишалася і загадкою для нас, і вже довгий період, давно ми всі, звичайно, туди хотіли потрапити. За словами організаторів, наступний семінар планують провести на Берегівщині.